Привіт, мене звуть Свята Носик, і це канал Room Tours – надихаючі інтер'єри Made in Ukraine. І сьогодні ми покажемо вам сучасний інтер'єр в стилі неокласика. Тисніть лайк, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. А ми йдемо знайомитися з Вікторією, головним дизайнером Between the Walls, яка і покаже нам цей проект. Привіт, мене звати Віка, я співзасновниця студії Between the Walls. Ми займаємося дизайном інтер'єрів, і сьогодні я хочу розповісти про квартиру 85 квадратних метрів ЖК «Республіка». Це проєкт для молодої сім'ї з дитиною, і тут було багато завдань, про які сьогодні розповім. Головним завданням для нас від клієнтів було розробити дві основні зони. Перша – це зона відпочинку, що представлена кухнею, вітальною. Та друга зона – це такі індивідуальні зони. Це спальня, дитяча та санвузли. Опиняючись в вихідній зоні, ви потрапляєте в довгий коридор. Щоб уникнути відчуття звуженого простору, ми вирішили зробити колір фасадів шафи близьким до кольору підлоги. Тут зберігається купа речей, що ви не можете помітити з першого погляду. Це вся побутова техніка для прибирання, верхній одяг, взуття. Консоль, що ви бачите, це не просто декоративний елемент. Тут зберігається взуття, купа взуття. При вході фасади виконані з суцільного дзеркала. Щоб зробити такий елемент, важливо пам'ятати те, що дзеркало повинно мати алюмінієву раму. Воно так буде краще триматися. В коридорі також є безліч прихованого освітлення, такого як підсвітки в меблях та вбудовані гіпсові світильники, що в нічний час підсвічують підлогу. Даний інтер'єр ми виконали в стилі неокласики. Ми підкреслили цей стиль золотими елементами, декоративними молдингами, стальовими карнизами та високим плінтусом. Спеціально для цього проєкту ми намалювали цю картину, яка є акцентним елементом цієї кімнати. Окремо хотілося б розповісти про цей диван, тому що наші клієнти спочатку хотіли мати розсувний диван, але потрапивши в магазин «Інтерія», з яким ми вже співпрацюємо не вперше, ми побачили ось цю модель. Він має дуже глибоку конфігурацію, та тут може розміститися два гостя, не заважаючи один одному, тому ми вирішили зупинитися на цій більш легкій моделі, щоб не обтяжувати наш інтер'єр. У наших замовників є маленька дитина, яка часто грається на підлозі, тому ми вирішили придбати килим. Цей килим фірми Asiatic, це англійський бренд. Цією структурою килим підкреслює ритм шафи. Зараз ми переходимо до дитячої кімнати. Завданням було спланувати це місце таким, щоб на перспективу тут могли бути двоє дітей, не тільки одна дівчинка, тому ця кімната зроблена не тільки дівочою, вона така для різних гендерів. Тут стоїть двоповерхове ліжко. Зараз дитина грається на другому поверсі, а потім вже вони зможуть тут разом жити. Також ми зробили тут три сценарії освітлення. Це основне освітлення, декоративне та підсвітка. Також важливим акцентом було підібрати колір шафи, щоб вона збігалася з кольором підлоги та стінами. Ці стіни ми зробили таким пудровим кольором, для того, щоб він не був дуже дівчачим. А також ця фарба містить в собі віск, що дозволяє дітям навіть щось помалювати, а потім вже батьки можуть без проблем це видалити.
Це дитяче робоче місце. Воно було спочатку запроєктовано так, щоб двоє дітей могли тут навчатися. В кожного є свої розетки, в кожного є своє освітлення. Зверніть увагу на те, що римські штори, вони дуже плотні, і ми можемо їх опустити для того, щоб в денний час дитинка теж могла спати. А також ось ці відступи мають бути більше, ніж 5 сантиметрів, для того, щоб світло не попадало в цю кімнату. А зараз зверніть увагу на цю підлогу. Всі матеріали натуральні, і ми спеціально підбирали цей колір, щоб він дуже добре поєднувався з текстилем. Цей текстиль – це англійська фірма. Ви знайдете лінк в описі цього відео. Ми дуже-дуже серйозно поставилися до проблем екології в цій кімнаті, тому що це дитина, і всі матеріали були обрані найкращі. Ми знаходимося в батьківській спальні, мастер-бедрум. Ми обрали цікавий сіро-оливковий колір для стін. Це тренд майбутнього року. Взагалі цей колір буде в тренді ще багато років, тому що зараз всі кольори, що говорять нам про екологію, вони дуже актуальні. Це така світова тема зараз. І також, окрім тренду вести цього кольору, він дуже гарно заспокоює нервову систему, тому для спальні це дуже гарний вибір. Також для гарного сну ми обрали штори D-Mount. Це не такі штори, що повністю на 100% перекривають світло, але це дуже гарно для нервової системи, коли трошечки світла таки є. Це дуже натурально. Також тут є три варіанти освітлення. Це основне світло технічне, декоративне та підсвітки. Для більшої графічності цієї кімнати ми обрали чорну фурнітуру. Також вона дуже гарно поєднується з чорними металевими елементами на меблях. Це приліжкові тумби українського дизайну компанії Zegen. Вона добре поєднується з цією підлогою. Ми спеціально обирали такий колір. Компанія Zegen не могла нам зробити тон в тон, але ми постаралися зробити максимально гарне співвідношення. Тут є доводчики, тому коли ви будете лягати спати, не буде цього неприємного шуму. За цими дверима в нас є дзеркало, тому навіть маленькі гардеробні ви зможете все одно дивитися на себе. Це ліжко Інтерія, український виробник. Дуже круто те, що під цим ліжком є місце для зберігання речей. Одним з головних критеріїв нашого дизайну для наших клієнтів було те, що все повинно бути максимально функціональним, і ми маємо зберігати купу речей. Тому саме під цим ліжком знаходяться всі сноуборди наших клієнтів. А зараз я вам покажу найменшу кімнату цього приміщення. Це пральня разом з санвузлом гостьовим. Тут в нас розміщені пральна машина, сушка. Це було дуже потрібно, тому що ніхто не хоче програвати в естетиці та ставити відкриту сушку. За шавою в нас схован бойлер та різноманітна побудова хімія. Сюди ми підібрали, мабуть, найменшу раковину з усіх, що ми знайшли. Також ми поєднали її з чорною сантехнікою та фурнітурою, щоб об'єднати з усім інтер'єром. Навіть в такому малому приміщенні в нас є основне освітлення та підсвітка дзеркала. Ми підібрали елегантну сушку для білизни, тому що коли ми премо в пральній машині, щось потрібно дуже швидко підсушити, і це гарний варіант для цього. Зараз ми знаходимося в головній ванній кімнаті наших клієнтів. Так як в нас тут існує прихований унітаз, з'явилася ніша, яку ми використали потім під сховище різноманітної косметики та сховали це за дзеркальним фасадом, що розкриває простір цієї кімнати, відражаючи те, що в нас вже тут є. В своїй роботі ми рекомендуємо використовувати три основні матеріали.
Тому тут ми поклали плитку на стіни з ефектом каменю. На підлозі, на ванні та на іншій стіні в нас дуже кльова італійська плитка фондовалі, що імітує бетон, але він такого кавового кольору, хтось його бачить коричневим, хтось сірим. Доповнили ми все це білими елементами та чорною сантехнікою та електрофурнітурою для того, щоб додати графічності цьому приміщенню. В сучасних інтер'єрах вже не дуже трендово використовувати шторки, тому ми вирішили зробити тут скляну дверцю. Вона продумувалася заздалегідь. А ще в нас тут є глуха частина, що не дозволяє цій дверці битися о сушку для рушників. Ми звикли до того, що в нас є біда зі зберіганням у ванній кімнаті. Зазвичай ці всі баночки, косметика лежить на бортику, і це виглядає дуже неестетично, всіх це бісить, тому ми запропонували ось такі металеві полички, де можна і косметику поставити, і дитячі іграшки. Тут є спеціальні отвори для того, щоб вода стікала вниз. Зазвичай ванна кімната – це таке місце, де ми залишаємося наодинці після тяжкого робочого дня. Тому тут є таке дуже м'яке освітлення, що не б'є нам в очі. А коли ми прокидаємося зранку, нам треба трошки збадьоритися, ми можемо вімкнути основне освітлення, що буде більш яскравим, ніж зараз. Зараз я хочу розповісти вам про кухню. Кухня – це завжди серце кожної домівки. Ми хотіли зробити цю кухню максимально функціональною для нашої хазяйки та в той самий час звільнити її від всього лишнього та максимально облегшити цю конструкцію. За цими дверцятами в нас вбудований холодильник. Важкою задачею було зробити одну лінію візуальну з ручками, тому ми зробили верхні ручки такими трошки маленькими, меншими, ніж нижні. Знизу в нас знаходиться морозильна камера, а зверху духова шафа. Ми вирішили розмістити її не в стандартному місці, тому що так буде більш зручніше у використанні. Зверху в нас місце для зберігання всіляких побутових речей. За цією шафою в нас зберігається бойлер. Всі сантехнічні вироби повертаються, і ми можемо спокійно експлуатувати цю зону. Ця сантехніка підібрана по кольоровій гамі до стільниці, що вироблена з кераміки. Ця ж кераміка в нас є фартухом. Є такий лайфхак. Замість того, щоб використовувати пляшки з засобом миючим та милом, ми розмістили ось такі приховані дозатори. Знизу в нас знаходяться ящики для сміття, посудомийна машина та зверху індукційна плита. В центрі кухні ми розмістили острів з усіляким зберіганням, що додає нам більшого функціоналу. А над ним ми розмістили світильник. Цей світильник – це наша гордість, тому що ми самі його сконструювали. Він підсвічує стільницю, а всередині ви можете розмістити рослинки, таким чином підтримати тренд цього року – озеленення. Нам навіть вдалося розмістити тут святкову обідню зону, завдяки тому, що ми об'єднали лоджію від забудовника з основним приміщенням. В описі до цього відео ви знайдете всю інформацію щодо українських брендів і виробників, з якими ми співпрацювали в ході реалізації даного інтер'єру. А зараз я розповім про три поради від мене, як знайти вашого ідеального дизайнера. По-перше, вам треба переглянути портфоліо цієї людини або студії. Якщо вам до вподоби, то треба перейти до другого етапу – це прийти на знайомство. Важливо відчути, ваша це людина чи ні, тому що співпраця буде доволі довгою. І третє, я рекомендую зібрати вам
декілька картинок, щоб краще пояснити дизайнеру, як виглядає оселя вашої мрії. Вся детальна інформація буде знаходитися в описі під цим відео про нашу студію Between the Walls. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, ми дамо відповіді на всі з них. А також ставте лайки, дзвіночки, підписуйтесь. Thank you.